На цьому спортивному майданчику Полтавського ліцею номер 33 учора близько 16 години у 5 В-класі був урок фізкультури. Під час заняття 10-річна школярка втратила свідомість. На уроці фізичної культури під час відпрацювання вправи елементів футболу відповідно до теми уроку дівчинка втратила свідомість. Огляд візуальний, нічого, ніяких ознаків я не виявив, що дитина реагує на мої звернення, на дотики, на ніяких таких реакцій, тому одразу ж викликали медика, одразу викликали класного керівника, повідомляли. Паралельно я почав відпрацьовувати елементи штучного дихання і непрямого масажу. Валерій Білоха був першим, хто надав дівчинці домедичну допомогу, потім її забрала швидка. Повернути її до тями лікарі міської дитячої лікарні намагались майже годину, говорить Олена Ананевич. 15 вересня швидкою допомогою до нашого приймального відділення привезли дівчинку 10 років в стадії клінічної смерті. Дівчинкою займалися наші лікарі-реаніматологи. Все можливе робили для того, щоб вернути її до життя. Але, на жаль, дитина зафіксували біологічну смерть. Скарги на самопочуття від дитини не було. Дівчинка перебувала в основній групі для занять з фізкультури. Відповідну довідку до школи надавали її батьки, говорить директорка ліцею. На спецгрупі вона не була. В мене знаходиться оригінал цієї довідки, слідчі його бачили, перевіряли. І за попередні навчальні роки, 3-4 клас, довідка також вказано, що основна група з фізкультури. В довідці там вказано, що вони по 31-ше проходили, по 31-08 в ендокринолог, щось там було, а так... Правоохоронці розслідують цю кримінальну справу за частиною першої статті «Умисне вбивство». Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури здійснюють досудове розслідування. Тіло дитини направлено на експертизу до бюро судово-медичних експертиз для встановлення причини смерті. Ігор Ізотов, Тетяна Весна, Микола Єрьоменко та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.